І знову раді зустрічі з вами, телеглядачі. З вами телеканал «Відкритий». Наразі говоритимемо про ігрову форму тренінгів, які допомагають активізувати людей та залучити їх у вир суспільно-політичного життя. І сьогодні у гостях нас Лілія Вірьовкіна, координатор проєкту «Твій голос вирішить все», голова громадської організації «Ти потрібен Україні» та громадської спілки «Сильніші разом». Роман Сердюк, тренер проєкту, голова громадської організації «Інститут реформ та інновацій». І Галина М'ясоїд, кандидатка педагогічних наук, виконуюча обов'язки завідуючої кафедри міжнародного туризму, готельно-ресторанного бізнесу та мовної підготовки університету імені Альфреда Нобеля. Вітаємо вас! І перше запитання до вас, Лілія, скажіть, ось ми звикли, що ігрова форма – це, ну, зазвичай для дітей, да? Їх так вчать так писати, читати, а тут ви ось застосували таку незвичну методику для дорослих. Чому? Доброго дня. Так, дійсно, наше таке стереотипне уявлення, що тільки застосовується до дітей. Але на практиці ми з'ясували, що коли намагаєшся передати інформацію через лекцію, через якесь інформування, ну, в текстове, дуже тяжко сприймається. А по-перше, більшість людей, в принципі, все те, що ми повідомляємо, це знає. Але ця інформація йде якась вторинне, вона не використовується, тому не треба вчити людини, а просто треба нагадати або витягнути з неї цю інформацію. А головне – спробувати активізувати і дати натхнення, перебороти її внутрішній страх. Звичайно, ми не робимо психологічну роботу з людиною, але ми даємо поштовх. І були такі приклади, коли людина виходила і казала, я не можу без тексту взагалі нічого, тобто мені треба там півгодини зробити текст. Я боюся, там була умова балотуватися. Людям кажуть, давай балотуватись, він говорить, я не можу. А після того там він в виході гри мобілізував свої сили і не тільки зміг казати про мови щирі, на які вже реагували інші, а й самовпевнено зрозумів, що в подальшому своєму житті він зможе використовувати те натхнення, ті мобілізовані сили, ті знання, що в нього і так були. Тобто гра, вона не вчить, а вона витягує з людини її таланти і те, що в неї є вже закладене. Я хотіла б передати слово в цьому випадку Роману, щоб він детальніше розповів, тому що він тренер і він саме програвав це з учасниками. А ви можете розказати, що це за проєкт, де знадобилися ось наразі ці знання? Так, а проєкт називається «Твій голос вирішить все». Він реалізовувався за сприянням посольства США в Україні 9 місяців. Він був направлений на активізацію для участі в соціально-політичному житті всіх категорій громадян, але в першу чергу це молодь. Тобто це балотування на виборах, це голосування на виборах, щоб приймали більше участь, це звертання до державних органів з питаннями якимись, а також різні способи спілкування з владою, в тому числі, наприклад, петиція ми розглядали, де інші способи. І як все це впливає на подальшу діяльність влади і взагалі на ситуацію в країні. Тобто ми програвали, вони ставали в ролі і депутатів Верховної Ради, і президенти, к ним звертались, вони почували, як це, будучи на посаді президента, коли до тебе звертається, відремонтує під'їзд, як це відчувається, що може в тому випадку зробити президент, чому відповідь негативна, тому що там відписка йде, тому що це не звертається людина не по компетенції, тому подібне. Ми це програвали людині, дещо для себе розбирали ситуації і активізувалися для подальшої діяльності. Дякую, Романе. Розкажіть про практичні аспекти цього проєкту. Ну, дивіться, на самому початку, коли Ліля запропонувала мені роботу над цим проєктом, то у нас тренер
призначав там президента, депутатів Верховної Ради і все інше. Я запропонував Лілі якби ввести іще такий аспект гри, коли люди самі поміж собою обирають ну, органи державної влади. Да? Вони розуміють, по-перше, не тільки як ці органи працюють уже по ходу, а і як вони формуються, тобто яким чином призначається, наприклад, Кабінет міністрів. У нас багато людей в ході гри дізнавалися, що виявляється, Кабінет міністрів не призначається президентом. А обласні державні адміністрації не, там, не призначаються Верховною Радою. Це дуже людей дивувало, як це так, чому у нас президент не може впливати на формування Кабінету міністрів. Ну, точніше, може, але не безпосередньо. Тому от я запропонував такий аспект, і це дозволило людям включатись одразу на початку гри в систему, війти в роль. Да, у нас була одна людина, яка дуже соромилась, так, але все ж таки її обрали президентом. А потім там за правилами гри підійшов у нього срок повноважень. І він взяв тарілочку з конфетками, пішов роздавати, проголосуйте за мене другий раз. А перший раз дуже не хотіли всі, ніхто не хотів балотуватись, і ми там фактично витягували людей із зали для того, щоб вони балотувались. От, от ми його витягнули, він став якось там президентом перший раз, а другий раз потім уже ходив з тарілочкою конфетки роздавав, щоб його обрали президентом. От, ну, такі були цікаві моменти. Під час гри, коли люди реально розкриваються, вони розуміють, що ну, якби, вони хоч і у грі, але вони на посаді, вони щось можуть вирішити, якісь проблеми людей. І вони відкривають в собі нові таланти. Саме тому і ігрова форма застосовується, тому що в ігровій формі людина проявляє себе більше, ніж вона сидить на лекції там, або під час семінару у форматі питання-відповідь. Був у нас цікавий випадок в одному з районів, коли ми приїхали, і там абсолютно аудиторія була не підготовлена, вона не знала, що відбуватиметься. І аудиторія ця була, це вчителі, яких в п'ятницю після обід вирвали зі шкіл, вони вже мали б додому йти, а їх вирвали зі шкіл і привезли в районний центр, щоб вони, значить, займались. І спочатку аудиторія така дуже закрита була, вони нічого не хотіли, абсолютно пасивні були всі, і я практично там за руку витягав теж людей для того, щоб вони балотувались, там брали якусь участь у грі, щоб це не перетворилось на просто мою лекцію. Вони почали включатись в гру, і от під кінець гри вони мене практично розірвали, вони мене не відпускали, казали, дайте хоч пофоткати на телефон матеріали, бо ми хочемо з учнями зі своїми в школах пограти в цю гру потім, для того, щоб учні у нас дізнались, і вони мене запитували, де взяти. Я там давав Лілі на координати, щоб вона відправила їм гру. Я не знаю, я думаю, що Ліля повідправляла всім, там багато дуже людей писало, да? Що дайте нам цю гру, ми хочемо зі своєю аудиторією, з якою ми постійно спілкуємось, хочемо пограти. Це вчителі там, в школах, там, якщо це викладачі, то в своїх вишах або в училищах. От. І ці люди, вони прониклись, ну, не самою грою я маю на увазі, а прониклись своїми ролями під кінець гри, і вони не хотіли розходитись реально. Ну, тобто п'ятниця, там, десь п'ята година вечора, їм ще в село їхати там, півгодини, годину, а вони не розходяться. І у мене вже автобус за півгодини. Я їм кажу, люди, відпустіть мене, бо я залишусь в Нікополі на ніч. А вони мене не відпускають і кажуть, ми хочемо далі грати. Тобто, от саме така ігрова форма допомагає залучити людей і надати їм відчуття власної, ну, скажімо так, спроможності і стати якимось політиком, наприклад, да? Ну, принаймні депутатом місцевої ради. Ми знаємо багато прикладів і в Дніпрі, коли вчителі стають депутатами там, районних міських рад. І в
в селі це можливо. Тобто людина розуміє, що якщо вона піде в депутати в подальшому, або там піде кудись працювати в ту ж там раду ОТГ, наприклад, то вона зможе вирішувати якісь проблеми, які вони не вирішуються там роками у них. Люди відчувають власну значимість, і люди таким чином відчувають, як їм необхідно вирішувати проблеми ті, які у них є зараз, нагальні, насущні, от в житті. Тому саме така ігрова форма, от ми, скажімо так, доробили. Пані Галино, розкажіть, чи у вас теж такий був аншлаг, і чи всіх так захопила ця гра, і як взагалі це виглядало, це дійство? Дякую. Я можу зрозуміти тих вчителів, які не відпускали тренера, тому що аншлаг був, у нас було два тренери, як сказала вже Ліля, один в травні, один в вересні цього року. Було близько 40 студентів, які брали участь у тренінгу. І насправді аншлаг був, навіть на другому тренінгу було аж занадто людей, але ми не змогли попросити когось залишити аудиторію. Тому я думаю, що тренеру було важкувато в такій аудиторії працювати. Але враження були дуже позитивні. Я можу, скажімо так, намагатися оцінити цей тренінг з двох позицій. Моя роль була дуже скромна, я лише координувала цей тренінг від університету. Як тільки Лілія Вірьовкіна запустила анонс про цю подію, що є така можливість закладам приймати тренерів і організувати публіку, яка має право голосу, але більшою частиною, да? Або наближається до цього віку, 18 років, то я одразу відгукнулася. І тому, ну, в принципі, роль координатора дуже проста. Але, будучи в аудиторії, оскільки я викладач, я могла оцінити два аспекти. Перший – це педагогічний, тут я не погоджуюсь з вами, що це тільки для дітей, оскільки це ігрова технологія навчання, вона є дуже дієвою, популярна для всіх верств і для всіх форм навчання, і для різного віку. І тут ще є у нас рольова гра, вже говорили про те, що люди виконували певні соціальні ролі, могли переходити, підвищувати свій статус, тобто отримувати якісь повноваження. І це дуже ефективно, тобто це симуляція того, як би людина поводилась в іншій ситуації. Особливо це важливо тому, що люди до цього не були в такій ситуації. Да? Їм доводилось проживати цей досвід і отримувати певні знання і навіть навички, ну, пробувати. І це проблема навчання. От самі ситуації, я знову таки повернусь до того, що я розумію, чому хотіли сфотографувати ці ситуації, мають дуже велику цінність педагогічну. Автори розробили дуже багато проблемних ситуацій, на які не було готового вирішення, які групи студентів, пенсіонерів і так далі повинні були вирішувати самостійно, пропонувати шляхи вирішення. Це ситуації, які оточують нас щодня. Насправді, ми дуже рідко розуміємо, як вирішувати ці ситуації. Ну, ремонт під'їзду – це одне, щось, проблеми з громадським транспортом і таке інше. До кого звертатися, що робити? І оцей спроба, шляхом спроби аудиторії вирішити це питання, були пропозиції, що треба зробити, як це зробити. Самим цінним у цьому було те, що готове рішення не було запропоновано. І тільки після того, як певна група зробила свою пропозицію, якось намагалася її обґрунтувати, тренер тоді вже давав оцінку, да, наскільки це є юридично правильним. Це свята книга нашої держави, Конституції України. Було посилання на Конституцію, на ті права, які мають громадяни, на пояснення, яка гілка влади, яка установа має які повноваження, права. Да? І тому учасники тренінгу могли зрозуміти поступово дуже важливу річ, яка є другою складовою, про те, що я хотіла би зазначити, те, що вони дійсно мають голос. Да. Тому що коли тренінг анонсували, я, наприклад, серед студентів, в основному реакція перша, твій голос вирішує все, була дуже нейтральна. Нейтральна, навіть, я б сказала, трохи індиферентна.
Тобто я можу сказати, що люди не тільки молоді, на жаль, а й середнього віку, ті, які дійсно мають право голосу, дуже часто не відчувають того, що цей голос буде використано ефективно. Так у нас у суспільстві через деякі причини склалося. Я думаю, що навіть родина впливає на те, як діти виростають і як вони розуміють, чи ефективним є їх голос, чи ні. А от проживаючи в цій ситуації, я би сказала, що люди починають розуміти елементарні речі, яких не вистачає, не вистачає нам, тому що ні в школі, ні в закладах середньої, профтехосвіти чи вищої освіти немає спеціальних занять з того, щоб формувалася громадянська позиція. Це і виховна робота, це і освітня робота, тобто це елементарні юридичні знання, політичні знання, яких не вистачає усім нам. І в цьому тренінгу, через оці ситуації, надзвичайно ефективні, учасники тренінгу їх здобували. Це є проблемне навчання у вигляді рольової гри, і воно було дійсно ефективним. Я могла спостерігати за емоційним фоном, дійсно, як змінювалася аудиторія, як дівчата, посміхаючись, говорили, так, я буду президентом, і їм давали булаву в руки, це символ влади, і цей символ не просто на словах символ, а він дійсно змінював навіть обличчя людини, яка виступала в цій ролі. Тобто емоційні переживання дуже сильно також мають ефект. У цілому тренінг дуже, я оцінила би, позитивно. Я би сказала, що шкода, що завершилось фінансування цього проєкту. Я би рекомендувала його втілити в тій чи іншій формі, як форму обов'язкового навчання у школі, десь у старших класах, у старшій школі, і на більш, скажімо так, для більш дорослої аудиторії в різних закладах освіти, або як факультативний курс. І отут наше міністерство могло би звернути на цей тренінг увагу і якось допомогти реалізувати проєкт. Я думаю, що автори би залюбки надали таку допомогу. Це повинен дійсно бути тренер, який розуміє всі ці нюанси і може пояснити, може допомогти. Дуже дружня була атмосфера, дякую тренерам. Студенти були дуже задоволені. Виходили сяючими очима, говорили, що дуже цікаво. Як же вони відчували себе, зокрема, в ролі президента? Адже нас всі знають і дають поради, сидячи вдома на дивані, як треба керувати державою. А ось коли ти сам в цій ролі тримаєш булаву та, і перед тобою народ. Ну, як вони відчували, я не можу, це треба запитати, було б у них кожного. Але те, що вони відстоювали права пенсіонерів, правда, Роман? От останній тренінг я підійшла і говорила, хто ж у нас виграв, да? Сьогодні виграли пенсіонери, наприклад. Тобто вони повинні були відстоювати права певної спільноти. І це теж частина нашого життя, до якої ми дуже часто не доторкаємось, поки ми особисто не зіштовхуємося з тією чи іншою проблемою. Скільки загалом долучилося до цього проєкту і чи маєте ви на меті тиражувати його на всю Україну, цей позитивний досвід? Проєкт складався з двох частин. Перша частина – це саме тренінги. Було 25 тренінгів, приблизно 19-20 осіб на кожного, кожний тренінг. А друга частина – це було вже конкурс соціальних робіт. Це коли постфактум люди вже робили щось для активізації своєї аудиторії, з якою вони проживають. А от першу частину, саме тренінги, ми хотіли розповсюджити по всій території України, тому що він був розповсюджений лише по Дніпропетровській області і в більшій мірі це сільські населені пункти. Це, звичайно, дуже добре, але хотілося б продовжити для всієї України, і ми наразі шукаємо фінансування не для того, щоб провести по всій Україні, а щоб навчити інших тренерів ці методики, передати цю методику і передати гру. Плануємо запатентувати, але як вийде, і щоб інші тренери змогли це розповсюджити і брати в собі для роботи. Особливо цікавий нюанс, я хотіла звернути, це що зробив Роман, він же казав, те, що він дав можливість активним людям, які хочуть балотуватися або самим йти у влади. Це дало дуже цікавий нюанс, який я би хотіла б теж зазначити і який має бути розповсюджений. Те, що є проблема при більшості тренерів, коли проводять якийсь тренер, що активні люди своєю активністю, своїми заняттями, вони зважають іншим. Тобто є активні,
яких треба якось просити, щоб вони давали можливість іншим розмовляти. І є дуже скромні люди. І ось це можливість самим активним іти і балотуватися, якраз розмежовує цих активних і пасивних. І активні зразу йдуть у владу, і у них зразу змінюється становище, вони, їм треба буде вже мовчати. Тобто у владі, як у нашій владі, вони розмовляють тільки тоді, коли до них звертаються. І таким чином пасивні стали народом в наших грі, стають народом, і їм обов'язково треба щось робити, щоб змінювалася ситуація в країні. Таким чином ми в цій грі змогли перешагнути ту проблематику, яка завжди присутня на більшості тренерів з заходів. Це як подолати чересчур зайву активність деяких людей, які багато знають, мають великий досвід, і дати можливість іншим спілкуватись. Дякуємо вам, що хотіла. У нас просто вийшов вже час, мені повідомляють. І ми дуже дякуємо вам, що ви завітали до нашого прес-центру. І не перемикайте, далі говоритимемо про дифтерію в Україні, як запобігти, чи варто панікувати. Незабаром зустрінемося.